Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Наступна наша тема на сьогодні – постреволюційне правосуддя. Чому рішення судів і далі спрямовані на узаконення захоплень міських заповідних територій у Києві і Львові? Нашими гостями сьогодні є Віктор Кліт, директор департаменту екомережі та природно-заповідного фонду Міністерства екології і природних ресурсів України, також Олександр Завадович, екс-директор регіонального ландшафтного парку «Знесіння», Катерина Ракетянська, юрист-консультант НПП «Голосіївський», Олексій Василюк, еколог міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина» та Софія Шутяк, провідний юрист-консультант міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина». Першою говоритиме пані Софія. Прошу до слова. Доброго дня. Раді вас всіх вітати на сьогоднішньому брифінгу. Тема нашого брифінгу дещо така провокативна – суди проти національних парків. Звичайно, ми не будемо говорити тільки про негативну практику, але чому ми таку назву вибрали? Тому що 31 липня 2017 року Сихівський районний суд міста Львова скасував ухвалу Львівської міської ради 2001 року, якою надавалася земельна ділянка регіональному ландшафтному парку «Знесіння» в постійне користування, а також визначалася зовнішня межа цього парку. Рішення явно було прийнято на користь бізнесу, і оскільки дуже часто об'єкти природно-заповідного фонду, незважаючи на те, що вони мають спеціальний закон про природно-заповідний фонд, що вони визнаються на міжнародному рівні як особливо цінні території, без яких неможливо належний розвиток і функціонування взагалі людства, парки змушені в судах доводити своє право на існування. І оскільки суди – це не просто суди, це третя гілка влади, яка повинна вершити верховенство права з огляду на практику Європейського суду прав людини, з огляду на те, що Україна прагне до Європейського Союзу і жити за стандартами Європейського Союзу, який теж зобов'язує нас мати чіткі, прозорі процедури, врахування всіх інтересів. Тому ми вирішили ще раз звернути увагу громадськості на цю проблему. І ми очікуємо, що наш брифінг стане поштовхом для пошуку нових шляхів рішень, можливо, просвіти суддів на тему, що такі об'єкти природно-заповідного фонду, підсилить спроможність Міністерства екології та природних ресурсів, вести дійсно лінію, щоб інші міністерства прислухалися до провідного міністерства в цій галузі. Надаю слово першому нашому учаснику, це юрист Національного природного парку «Голосіївський», хто живе в Києві, напевне, наслуханий цією ситуацією. Тут дійсно були не зовсім законні рішення, скандали через громадськість, через суддів. Пані Катерина більш детальніше розкаже про проблеми, які зустрічає Національний природний парк «Голосіївський», і про можливі шляхи вирішення. Дякую. Проблема, з якою столкнувся Національний природний парк «Голосіївський», полягає в тому, що в свій час, одразу після його створення в серпні 2007 року, у держави, на жаль, не було грошей для того, щоб профінансувати проєкт, яким би були визначені межі Національного природного парку «Голосіївський». І це стало причиною того, що сьогодні, вже майже через 10 років після створення Національного природного парку «Голосіївський», у нас виникло спірне питання щодо земельної ділянки, яка увійшла, згідно з цим указом президента про створення парку, до його складу. Вже рік ми розглядаємо справу, де відповідачами є Київська міська рада та одна із компаній-забудовників. Предметом цього спору є визнання договору оренди земельної ділянки недійсним. Ми пройшли вже три інстанції. Нещодавно ми отримали рішення Вищого господарського суду, згідно з яким справа передається на новий розгляд до суду першої інстанції, і перше засідання на второму колі вже повинно відбуватися 5 вересня. Я коротенько розкажу, в чому суть справи і чим вона цікава. Бо під час її розгляду з'ясувалися дуже дивні речі. Наприклад, те, що Київська міська державна адміністрація
фактично одною своєю рукою брала активну участь у створенні парку, затверджуючи своїм розпорядженням в березні 2007 року матеріали по створенню, а ці матеріали містять в собі фактично погодження землекористувачів, які надавали згоду на те, щоб певні території були передані до складу Національного природного парку Голосіївський. І та земельна ділянка, про яку є спір судовий, також згідно з цими матеріалами увійшла до складу Національного природного парку Голосіївський. З іншого боку, Київська міська адміністрація у тому ж 2007 році, вже через місяць після створення парку, бо указ президента України про створення парку датований серпнем 2007 року, а вже в жовтні 2007 року Київська міська адміністрація затвердила своїм розпорядженням таке положення про проведення інвестиційного конкурсу, за результатами якого переможець цього конкурсу отримає право оренди той самої земельної ділянки, яка увійшла до складу Національного природного парку Голосіївський і до чого свою руку прикладала в свій час та ж Київська міська державна адміністрація. Все це, як я вже казала, стало наслідком того, що одразу після створення парку не було можливості замовити відповідний проєкт, згідно з яким можна орієнтуватися і казати про те, де проходять межі, де саме знаходяться певні земельні ділянки. Після проведення цього інвестиційного конкурсу Київська міська рада не виконала свою обіцянку і не уклала з переможцем конкурсу договір. Переможець конкурсу не став гаяти часу і розпочав збирати вже з інвесторів гроші, які мали намір утримати в подальшому нерухомість в такому гарному з екологічної точки зору місті в нашому Києві. Але гроші вони зібрали, будівництво не розпочали, і, звісно, вже інвестори почали питати, в чому річ. І з'ясувалося, що вони не можуть розпочати на той ділянці будівництва, саме тому, що не укладений договір оренди земельної ділянки. І тоді інвестори звернулися до суду і в квітні 2008 року Шевченківський районний суд міста Києва ухвалив рішення, згідно якого було зобов'язано Київську міську раду укласти договір оренди. І він був укладений, нотаріально завірений і, відповідно, зареєстрований в реєстрі. Слід зазначити, що навіть у 2008 році, коли проводився нібито цей інвестиційний конкурс і надавав, і укладався договір оренди земельної ділянки, Київська міська рада порушила всі процедури, які передбачені земельним кодексом щодо надання органам місцевого самоврядування згоди на оренду, порушивши всі процедури, тим не мені уклала цей договір. На той час Національний природний парк Голосіївський існував вже півтора року. Не смутила Київську міську раду те, що рішенням апеляційного суду міста Києва рішення Шевченківського районного суду було скасовано. Тобто законна підстава для укладання договору оренди, вона фактично зникла. Замість того, щоб припинити дію цього договору, Київська міська рада, достеменно знаючи про те, що рішення суду скасовано, замість того, щоб припинити дію цього договору, Київська міська рада укладає у 2010 році новий договор забудовникам, застосовуючи новацію. Я скажу, що таке новація – це в цивільному праві –
Є такі поняття, коли старе зобов'язання, яке вже виникло між сторонами, заміняється на нове, яке виникає з нового договору. Але правовідносини між сторонами, вони не припинялися. І Київська міська рада уже в 2010 році також знехтувала приписами земельного кодексу, і замість того, щоб вирішити принципове питання про надання земельної ділянки в оренду, замість цього виносить рішення про переукладання договору оренди. І на підставі цього рішення новий договір укладається. Коли ми звернулися до суду, наша позиція полягала в тому, щоб скасувати тільки договір від 2010 року, оскільки сама Київська міська рада своїм рішенням припинила дію договору, який був укладений за результатами інвестиційного конкурсу, який був укладений на підставі скасованого рішення Шевченківського районного суду. І ми звернулися разом з громадською організацією «Харчувати наш дім» до забудовника і до Київської міської ради з таким позовом. Слід зазначити, що розглядаючи справу в першій інстанції, ми побачили з боку суду намагання об'єктивно розглянути цю справу. Суд одразу зрозумів, в чому там справа, яким чином відбулося, ну, фактично пограбування місцевої громади, органу місцевого самоврядування, який, по суті, був обраний цією громадою. І суд першої інстанції вийшов за межі позову, є у суда така можливість, вона передбачена господарським процесуальним кодексом, і визнав обидва договори оренди недійсними. Але, на жаль, коли справа переглядалася вже в апеляційній інстанції, на жаль, ми побачили, ну, моє враження особисте, що суд апеляційної інстанції недостатньо вивчив цю справу і недостатньо навіть зрозумів, що саме сталося. Що фактично земельна ділянка руками органу влади, який в свій час одною рукою створював цей парк і надавав цю земельну ділянку Національному природному парку Голосіївський, своїми іншими рішеннями фактично відібрав у парку цю землю. В липні 2017 року, фактично через рік після подачі позову, ми розглядали вже касаційні скарги, і суд касаційної інстанції передав справу на новий розгляд, але, на жаль, чомусь не побачив того, що було з першого погляду зрозуміло суду першої інстанції. І фактично створив прецедент, коли будь-який орган місцевого самоврядування може нехтувати приписами земельного кодексу і фактично не виконувати ту процедуру, яка прописана земельним кодексом, вирішуючи питання про надання земельної ділянки в оренду. Я сподіваюся, що на новому колі в першій інстанції ми побачимо все ж таки справедливий підхід, бо один із моїх колег, кримський адвокат, ще років 15 тому назад, коментуючи одну із справ, в якій він брав участь, сказав, що проблема нашого правосуддя полягає в тому, що, на жаль, у Феміди закриті очі. Їй потрібно терміново знімати пов'язку і одягати окуляри. Дуже дякую. Надаю слово Олексію Василюку.
Доброго дня. Власне, є така тенденція, що більшість скандальних судів, пов'язаних з природно-заповідним фондом або взагалі з зеленими зонами, з лісами, це все біля великих міст. Там, де є якісь серйозні комерційні інтереси. В першу чергу, звичайно, Київ і ставлення київських активістів і взагалі громади Києва до судів зовсім не довірливе. І кожен може назвати безліч прикладів, коли суди приймали рішення не на користь збереження природи, в тому числі природно-заповідного фонду. Те саме є в деяких інших містах, в Харкові, у Львові, в Дніпропетровську, в Одесі, такі приклади є. Але, на щастя, деякі судді все ж таки розуміють, що преамбула закону України про природно-заповідний фонд починається з того, що природно-заповідний фонд є загальнонаціональним надбанням. І будь-який об'єкт природно-заповідного фонду треба розглядати саме так. Тобто, чи якісь інші господарські інтереси, вони можуть бути вище національного надбання чи ні. І от якраз на сьогоднішній день прикладом дуже позитивного ставлення до природно-заповідного фонду є декілька суддів з одеських судів, і, власне, це стосується питання заказника Тарутинський степ. Нагадаю, що це є Тарутинський степ, це заказник, створений в 2012 році. Це друга по розміру заповідна цілина після Асканії-Нова. Об'єкт смарагдової мережі, визнаний таким секретаріатом Бернської конвенції в листопаді минулого року. І станом на минулий рік, мабуть, самий скандальний заказник, тому що в жовтні минулого року наші колеги з Одещини виявили, що заказник розорюють фермери на основі договорів, просто ніде не зареєстрованих, ні в районі, ніде, просто укладених між підрозділом Міноборони в Одеській області і фермером. Тобто я, наприклад, можу абсолютно аналогічно укласти договір з будь-ким з присутніх про надання в оренду, наприклад, приміщення кризового центру. Цей договір так само буде нікчемний, як і той договір, на основі якого реально знищили 1300 гектарів заказника. Звичайно, була попередня практика, що Міноборони дуже успішно вигравало різні суди в Одеській області, в тому числі по земельних питаннях. І я думаю, що місцеві суди дійсно не хотіли би мати якихось проблем з таким серйозним гравцем, як Міністерство оборони країни, яка реально воює. Але, тим не менше, в питаннях з заказником Тарутинський степ все сталося інакше. Екологія права людина подали позов з приводу визнання недійсним договора ось цього між квартирно-експлуатаційною частиною Білгород-Дністровського району і товариством «Шанс-2016», яке здійснювало роботи. І вже перші дві інстанції пройдені на користь збереження заказника, на користь визнання недійсним цього договору. Зараз подана касація, тобто буде розгляд в наступній інстанції. Надихнувшись цим позовом, який настільки успішно пройшов, Державна екологічна інспекція в Одеській області підготувала свій позов з приводу стягнення збитків, а це, якщо не помиляюсь, 68 чи 67 мільйонів, нарахованих Державною екологічною інспекцією, це і нарахованих тому ж фермеру, який діє на основі договора, укладеного разом з підрозділом Міноборони. Цей позов, його долю ми поки що не знаємо, він лише поданий, але разом з тим Міноборони, стало зрозуміло, що Міноборони, очевидно, ці справи програє, і саме вже не якийсь підрозділ в Одеській області, а саме Міноборони виступила позивачем в справі про визнання недійсним рішення про створення заказника. Тобто, мабуть, вони подумали, що якщо ми програємо справу, бо це заказник, давайте ми його скасуємо. Не буде заказника, не буде причин стягувати з нас збитки. От. І в травні вони подали такий позов. Тобто, абсолютно не жартома. Готувала його військова прокуратура. Позивачем виступило Міністерство оборони України. Разом з усіма місцевими підрозділами з управлінням по Південному регіону, з Білгород-Дністровським квартирно-експлуатаційною частиною, всі вони гуртом виступили з позовом за скасування заказника Тарутинський степ. І отут я вперше в житті побачив дійсно серйозну свідому позицію судді. Суддя не прийняв цей позов, зазначивши в ухвалі про те, що він не розуміє, яким чином Міноборони пов'язано з заказником, в чому, яким чином всі ці позивачі мають відношення до предмету позову. Вони щось там протягом місяця
здається, якісь надали матеріали, і цими матеріалами, судячи з того, хто користувався останнім часом архівом, Державним архівом Одеської області, є акт на землю, виданий Ізмаїльською областю в 45-му році. Тобто, аргументуючи переважно цим актом свою позицію, Міноборони хоче визнати, що заказник створений якби всупереч рішенням Ізмаїльської області. Суддя знову переніс засідання, аргументуючи тим, що не можна розглядати справу при відсутності всіх відповідачів, які можуть надати адекватну оцінку, щоб суд об'єктивно оцінив позицію. Тому я, знаючи, яка ситуація постійно трапляється раз по раз в судах київських, я дуже здивований, настільки свідомо судді намагаються всебічно вивчити питання, дотичні до природно-заповідного фонду в Одеській області. І це не один суддя, це різні судді, які в різних інстанціях це розглядають. Тому хотілося б, по-перше, побажати успіху будь-якій справі, яка стосується природно-заповідного фонду, бо це питання національного надбання. І по-друге, побажати, щоб кожна справа, яка була виграшною, яка рішення, в якій було прийнято на користь природно-заповідного фонду, щоб саме вона ставала темою номер один в засобах масової інформації, а не теми програшні. Тому що якщо будь-кого, хто трошки цим цікавиться, спитати, як взагалі справи з судами в цій сфері, всі точно скажуть, дуже погано. Звичайно, Голосіївський національний парк, про погані речі ми постійно говоримо, і це важливо. Але судді мають чути, що є інші судді, які приймають рішення правильно. І що не є загально прийнятою практикою приймати рішення не на користь природно-заповідного фонду. Дякую. Дуже дякую, Олексію. Дякую за такий позитивний внесок в нашу сьогоднішню зустріч. Чому це важливо знати? Тому що дійсно судді мають право приймати рішення на підставі внутрішнього переконання. Але це внутрішнє переконання, воно ніяким чином не описане в законодавстві, яким чином воно повинно відбуватися. І відбуваються кардинальні відмінності. Є судді, які, посилаючись на преамбулу Закону України про природно-заповідний фонд, говорить, що об'єкти природно-заповідного фонду є загальнонаціональним надбанням, який охороняється з метою захисту майбутніх поколінь, тому будь-хто має право йти за захистом таких територій. І водночас є інші судді, по прикладах РЛП Знесіння, Тарутинського степу, Голосіївського парку, де говориться, що а які ви право прийшли, чого ви прийшли сюди в суд? І громадський відсувається на задній план, а громадськість – це саме ця ініціативна група, яка володіє найбільшою інформацією, володіє енергетикою, має час ходити в суди і відстоювати свої інтереси. І поки справа в судах триває, то бізнес потихеньку забудовує територію. Тому передаю слово Олександру Мироновичу. Він 21 рік був директором регіонального ландшафтного парку Знесіння у Львові. Його спеціально зняли з посади, тому що треба було парк прибрати до рук. І якраз 31 липня цього року було прийнято дуже непросте рішення для цього парку. Звичайно, що в судовому процесах ми пішли, ми ж не проводимо тільки брифінги, ми правова організація, ми воюємо в судах, але ми намагаємося робити нашу роботу максимально публічною, тому що тільки публічність дозволяє об'єктивно приймати рішення в таких справах. Дякую. Доброго дня всім присутнім, доброго дня нашій президії. Ну, хочеться сказати, що ми живемо в світі, де мусимо вміти ділитися простором, часом і думками, і поглядами. Має право на життя бізнес, так само, як має право на життя і природоохоронна, і історико-охоронна, культурно-охоронна діяльність. Як ці речі поєднати? Доходить часом до парадоксів, тому що адміністрація національного парку чи любого об'єкту ПЗФ, часто не маючи власних можливостей і ресурсів розвинути рекреаційний бізнес, так, щоб якось підтримати своє існування, звертається за допомогою, укладає угоди з бізнесовими структурами, які часто через певні якісь невраховані правові регуляції перетворюються потім в конфліктні моменти. Тому ми повинні би говорити про те, що зараз згадала Софія, що суддям часом потрібна підстава, щоб було видно, що є група людей, яка свої інтереси бажає відстояти. І дуже часто це навіть стосується, на жаль, адміністрації заповідного об'єкту. Ну, можу сказати по нашому львівському досвіду. У нас з 2012 року змінилося до сьогодні 8 людей на посаді ВО директора парку. Ви можете уявити, що людина, яка приходить на півтора року, може засвоїти, тим більше, якщо вона приходить з різних сфер діяльності, і чим це закінчується потім. Тобто суддя не бачить парку, дирекції парку, як сторони з заявленням власних прав. І це повертається правдивою бідою, бо виходить так, що парк очікує, так, на пасивне рішення суду.
Тут також напрошується ще й питання якось вдосконалення роботи судів в сенсі їх правової освіти в певному керунку. Ну, як не крути, а дуже багато судів вперше зустрічаються з поняттями, що таке територія парку, що таке землі парку, що таке охоронна зона парку і подібні речі. Тобто ми плаваємо серед понять, в тому числі, на жаль, деякі судді, і ми повинні би цей момент якось зняти, зліквідувати оці непорозуміння, недоробки в тому плані. Є в нас зараз в законі про ПЗФ позиція, яка передбачає те, що керівник природоохоронної установи мав би бути затверджуватися через погодження з міністерством. Ну, поки що ця позиція далека від реалізації, і це дуже прикро, тому що нам важко уявити, як би в школі пустили вчителювати людину, яка не закінчила відповідну освіту, чи як би лікаря прийняли на роботу, не медика, а чомусь в ПЗФ можуть працювати люди, ну, з різних сфер господарської діяльності, які просто, на жаль, не мають в багатьох випадках, не мають відповідної освіти. І оцей поділ на природно-заповідний фонд місцевого і державного значення, можливо, це туга за якоюсь вертикаллю, але щось потрібно також подумати. Тому що місцеве значення віддається на відкуп лісгоспзагу, університету, міської ради, любого так, органу, який не готовий такими об'єктами управляти і дуже потребує якоїсь суттєвої міністерської підтримки. Ну і до чого, який це все має зв'язок? Тобто сума цих факторів впливає в кінцевому результаті на те, що, наприклад, місцева влада може погодити якісь виділення земельних ділянок під певний вид діяльності, який потім ми не в стані відстояти його правильне функціонування цього бізнесу. Бо в парку заздалегідь не погоджувалося навіть технічне завдання, не погоджувалися якісь умови. Хоча це передбачено в законодавстві, в положенні про парк, в проєкті організації його території. Тому думається, що тут все-таки ми хочемо, не хочемо, вертаємося до освітнього моменту, до так званого лікнепу, де повинна і місцева, і любого рівня влада, і судова в тому числі, пройти якийсь певний профільний вишкіл. Ну, мабуть, це так коротко, щоб не забирати час. Дякую. Дуже дякую, Олександр Миронович. Передаю слово представнику міністерства. Чому це так важливо? Тому що світ ще в 70-х роках минулого століття побачив, що гармонійний розвиток неможливий без охорони довкілля. І Європейський Союз давно ставить політику, яку веде Міністерство екології, на перше місце і зобов'язує всі інші міністерства враховувати екологічні інтереси під час розробок різних політик, методик і так далі. Зараз Міністерство екології активно намагається наздолужити певні пропущені моменти, які були за 25 років, можливо, зроблені. І тому дуже цінно з громадськості гуртуватися, свої ідеї доносити до міністерства, а міністерство трошки прислухатися до тих людей, які роками працюють на тему охорони довкілля. Тому дуже важливо нам почути офіційну думку. Передаю слово Віктору Кліду. Добрий день, дякую. Перш за все, я хотів би подякувати зоозахисникам за їхню активну природоохоронну позицію. Це насправді надихає, і це для нас великий поштовх, підмога в нашій справі. Я не буду вдаватися в подробиці окремих судових рішень і розглядів. Там, де ми виступаємо третьою стороною, ну, це зазвичай об'єкти загальнодержавного значення, і там, де ми присутні тільки дотично, оскільки до місцевого значення ми, по суті, законодавчо не маємо відношення. Я би хотів резюмувати, звідки, власне, береться ця проблема, і виділив би три основних моменти. Перше – це відсутність на даний момент схеми загальнодержавного розвитку екомереж. Тобто комплексного стратегічного документу, який би визначав на майбутнє сукупність природоохоронних об'єктів, екологічних коридорів між ними. Цей документ мав би бути відображений в стратегічних планах розвитку, в генеральних планах розвитку населених пунктів. І тоді частину проблем ми могли би зняти, точніше навіть попередити. Другий момент – це, про що пані Софія говорила з самого початку, і представник Голосіївського парку, це відсутність правоустановчих документів у об'єкті природно-заповідного фонду на землю. З мовою сучасної юриспруденції речових прав на землю. Кожен об'єкт природно-заповідного фонду, він в своїй роботі насамперед керується проєктом організації, проєктом створення. Наступний крок – це отримання речових прав на землю.
Роботи такі зазвичай тривалі в часі і вони дороговартісні. Якщо провести аналіз, то насправді не така вже велика кількість наших об'єктів мають такі документи. І це, власне, таким чином створюється поле для зловживань і для різного розуміння і тлумачення судами позиції різних зацікавлених сторін. Я хочу сказати, що в цьому році Мінприроди одним з пріоритетів фінансування якраз вибрало землевпорядні роботи. Тобто крок за кроком ми будемо сприяти в тому, що природні, національні природні парки, природні заповідники, біосферні заповідники отримали речові права на землю. Тоді нам вдасться зняти велику частину питань, і суди не будуть мати можливості тлумачити по-різному ситуації, які виникають в парку Знесіння і в парку Голосіївському. Тут треба зауважити, що в 2010 році в статтю 7 Закону України про природно-заповідний фонд була внесена дуже незначна, але дуже важлива поправка, яка говорить про те, що до моменту отримання речових прав на землю треба керуватися проектами створення територій. На жаль, суди не завжди звертають увагу на цю норму. І, можливо, не завжди в ній обізнані. І звідси, очевидно, треба вже говорити про третій момент, про третю велику проблему – це недостатня екологічна свідомість, обізнаність і культура суддів, які виносять рішення по таких резонансних питаннях. Тобто, отакі три великі блоки питань, які над нами, над якими нам треба спільно працювати, для того, щоб подібні інциденти не повторювалися в майбутньому. У мене коротко все. Дякую. Дуже дякую всім учасникам. Підсумовуючи, хотіла би наголосити на такому, що суди – це є третя гілка влади. І якщо в нас Верховна Рада прийняла закон України про об'єкти природно-заповідного фонду, таким чином визнала, що в нас існують такі об'єкти. Коли виконавча гілка влади робить все для того, щоб створювалися такі об'єкти, то не може бути так, що судова гілка влади, коли питання захисту таких об'єктів піднімається в суді, приймає сторону бізнесу і забуває про те, що об'єкти природно-заповідного фонду, чи це в першу чергу, є власність народу України. І згідно статті 13 Конституції, народ України розпоряджається, використовує такі об'єкти з метою захисту своїх прав на безпечне для життя та здоров'я довкілля. Бачимо, що проблем є дуже багато, але дуже позитивно є в тому, що є вже конкретні бачення рішень, як їх вирішувати. Хочу наголосити, що ми працюємо з суддями. В рамках співпраці з Національною школою суддів ми проводимо навчання з суддями, але, звичайно, цього є замало. Також хотіла би звернути увагу громадськості на те, що про те, що говорив представник міністерства, пан Віктор, що дуже часто громадськість, яка самотужки намагається захищати права об'єктів природно-заповідного фонду, теж не до кінця дочитується в законодавство. І слід аналізувати, займатися також самоосвітою, допомагати суддям, подавати правильно оформлені документи, посилатися на норми, на які суд міг би зіслатися. І тільки спільними зусиллями, коли кожен з нас буде якісно робити свою роботу на тому місці, де ми є, ми дійсно зможемо захистити об'єкти природно-заповідного фонду і зробити наше життя краще. Дуже всім дякую за увагу. Дякую вам, колеги, я бачу, є в залі запитання. Представляйтесь, будь ласка, адресуйте. Вероніка Агієва, громадський активіст. Громадський комітет за збереження Білочанського лісу. Скажіть, будь ласка, у мене питання до представника Міністерства екології. Чи буде в цьому році були проблеми з фінансуванням проєкту організації нових територій, які війшли до складу НПП Голосіївський? Чи будуть ці роботи профінансовані? Це перше питання. І друге дуже важливе питання. Зараз влада Києва, Київська міська рада готує так званий новий генеральний план міста Києва. І там є дуже неоднозначні питання щодо природних об'єктів. Чи має вплив Міністерство екології якесь на цей проєкт? Можливо, ви у складі державної експертизи можете, якось ви можете повпливати на оцінку оцих матеріалів проєкту так званого цього нового генерального плану? Що ви можете зробити для захисту природи? Які ваші функції, повноваження?
Дякую за запитання. Два запитання, насправді. Перше, що стосується фінансування, так, справді, проєкт організації території, проєкт землеустрою території вже на вихідному етапі. Він затягнувся, власне, через ситуацію з урочищем Бачок. Там є судові процеси. І була позиція, було дві точки зору, яким чином, чи затверджувати проєкт землеустрою без урочища Бачок, чи почекати результату, власне, розглядів. І позиція парку була, тобто, десь така категорична, що все-таки треба затверджувати всю територію. В принципі, ми компромісно дивимося, якщо процес буде затягуватися, можливо, є зміст узаконити вже ту територію, яка є, щоб на майбутнє, знову ж таки, ми не стикалися з подібними прецедентами. Тому питання фінансування, звичайно, на контролі. І запит даний внесений на розгляд робочої групи, він буде розглянутий, ми спробуємо профінансувати в цьому році по мірі, звичайно, ресурсів. Що стосується другого питання, я відповім як керівник департаменту, тому що що стосується співпраці з КМДА в даному питанні, дуже коротко відповім. Ініціативи з даного питання до нас поки що не надходило, до нашого департаменту заповідної справи і екомережі. І відповідно свою точку зору ми тут в цьому документі поки що не відображали. Але знову ж таки застерігаю, що це відповідь керівника департаменту. Можливо, в найскорішому часі ми отримаємо таку інформацію про позицію і висловити свою позицію, і тоді... Ну, я вам хочу сказати, що співпраця з органами місцевого самоврядування в питаннях створення, розширення, відстоювання інтересів об'єктів природно-заповідного фонду з кожним роком вона стає все більш проблематичною. З одного боку, ми розуміємо питання і відстоюємо позицію децентралізації. З другого боку, ми розуміємо, що на місця передається більше влади, а громади і бізнес активно відстоюють свої інтереси. Ні для кого не секрет, що парки, об'єкти ПЗФ створюються зазвичай в тих точках і на тих територіях, які цікаві для бізнесу, і це природньо. Тому це складні стосунки, тут треба шукати розумний компроміс, ну, з точки зору сталого розвитку, звичайно, поєднання інтересів екології, економіки і соціальної сфери. Ми, звичайно, будемо в першу чергу відстоювати інтереси екології. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи законодавство передбачає якусь участь Міністерства екології на будь-якому етапі, в якій формі, при затвердженні оцього нового генерального плану? Чи ви є, чи вас долучають до державної експертизи, можливо, цього проєкту, чи ні? Згідно законодавства. Є у вас хоч якісь важелі? Чи це тільки добра воля КМДА звернутися до вас? Я би не міг тут давати якусь категоричну відповідь, бо ви знаєте, що законодавство, яке стосується планування територій, воно перебуває в стадії постійних змін, оновлень і так далі. Тому якогось документа нашого відомчого, який стосується розвитку ПЗФ, який би зобов'язував погоджувати з нами таке рішення, наразі ну, нам такий документ невідомий. Але ми розуміємо логікою, що питання планування, вони повинні бути погоджені зі всіма зацікавленими сторонами. Інакше ми будемо мати ситуацію, як в парку Знесіння, в парку Голосіївський, в Тарутинському степу, і цей список ще можна буде продовжити далі. Що стосується екологічної експертизи, в нас є підрозділ, який займається екологічною експертизою, і ну, не можу відповідати за цей підрозділ, але мені невідомо, щоб такі документи наразі заходили до нас на експертизу. Якщо вас, можливо, більш цікавить глибока відповідь, тоді ми пропрацюємо це питання і дамо вам більш глибоку відповідь вже з документами, з запитами, якщо вони є, тому що треба дивитися ну, документацію більш детально. Дякую. А ми з Софією трошки доповнимо. Тут є такий ще момент. В 2013 році була завершена адмінреформа, найвірніше, не завершена адмінреформа, коли були ліквідовані територіальні органи Мінприроди і в областях утворили, ну, в принципі, майже аналогічні департаменти екології природних ресурсів. Вони створені в усіх областях, дуже подібні, як правило, просто змінилася вивіска, ті самі люди сидять в тих самих кабінетах, крім Києва. В Києві немає департамента
екології природних ресурсів окремого, є пара чоловік в структурі департаменту благоустрою. Весь архів документації по природно-заповідному фонду зберігається в Мінприроди, і на всі наші листи КМДА відповідає, що так, у нас такого департаменту якби немає, такої функції немає. Хоча закон про місцеве самоврядування чітко говорить, що це функція обласної адміністрації, ну і в тому числі київської. І відповідно виходить, що КМДА частково цю функцію мала би виконувати відповідний департамент КМДА, який навіть не створений, його фізично немає. Тому, звичайно, він цієї функції виконати не може. Можливо, він би зміг відповісти. Ну і ще я повертаю мікрофон Софії ще за одним доповненням. Ну, в нас також є закон України про регулювання містобудівної діяльності, так, який передбачає процедуру розробки генеральних планів, детальних планів територій, так, передбачає проходження комплексної експертизи. Ну, зрозуміло, що в рамках комплексної експертизи ніби проводиться де-юре, екологічна якась експертиза, але її проходять спеціалісти, яких оцінює громадська організація, який делегувало Міністерство регулювання містобудівної діяльності з функції по атестації таких експертів. Велика надія є на закон України про оцінку впливу на довкілля, який виводить генеральні плани населених пунктів до переліку тих об'єктів, які підлягають обов'язковій оцінці впливу на довкілля. І вже коли буде ця процедура працювати з 18 грудня та 2017 року, то тоді, залежно від рівня генерального плану, я думаю, що генеральні плани Київської міської ради будуть в підпорядкуванні Міністерства екології та природних ресурсів як органу, який повинен буде аналізувати ці всі звіти і давати свої теж рекомендації. Я правильно поняла, що поки що експертів, які проводять екологічну експертизу, ліцензує Мінрегіон? Мінрегіон. Не Міністерство екології? Залучення Міністерства екології. Залучення. В комісію входить представник міністерства. Але процедуру проходження проводить громадська організація. Асоціація архітекторів України. Скажіть, будь ласка, а в Мінекології немає реєстру екологічних експертів, які здійснюють екологічну експертизу? Такий реєстр, згідно законодавства, веде Міністерство регіонального розвитку. Він є на сайті Міністерства регіонального розвитку. Колеги, чи є ще запитання? Ну, добре, тоді... Ага. Одне запитання ще тут і добре. Я бы очень хотела, чтобы восстановили функции прокуратуры, потому что нам приходится с таким трудом бороться с этими застройками незаконными. У нас вот на озере Тельбин не включен в генплан вот эта пристройка, а к манежу легкоатлетическому. Они пристраивают, вызываем полицию много раз, они приезжают, правда останавливают, но те же через какое-то время начинают работать опять. То есть прокуратура раньше и суды контролировала. То есть было, эти вопросы решались. Помогите, пожалуйста, восстановить вот эти все контролирующие организации, их функции, чтобы нам не приходилось с таким трудом бороться. Они решали все между собой, и все было нормально. Скороход Наталья Ивановна, активист с Березняков, пытаюсь защитить озеро Тельбин от застройки. Дуже дякую за ваше запитання. Можливо, потім доповнить ще щось представник міністерства, але ви підняли ключове питання про контролю і нагляду. Ми не можемо однозначно стверджувати, що цю функцію нагляду має здійснювати тільки прокуратура. В цілому світі прокуратура все-таки займається кримінальними справами і чітко відпрацьовує схему порушення. В нас є тепер в кримінальному кодексі ціла глава присвячена злочинам проти довкілля. В Національній поліції спеціально створений департамент, який займається злочинами проти довкілля. Проте досвіду ще співпраці немає. Тому що захист, щоб захистити довкілля, треба володіти спеціальними знаннями. Треба залучати дуже багато вузьких спеціалістів, треба проводити масу експертиз, треба на це витрачати дуже багато часу. Тому ми піднімаємо питання про те, щоб працювали спеціально слідчі органи, спеціальні відділи в прокуратурі, які би займалися саме напрямком екологічним, але по кримінальних справах. Що стосується захисту ваших прав в судах, в інших адміністративних органах, то тут
треба піднімати питання про належність доступу до правосуддя, бо не факт, що ти маєш право на позов і ти йдеш в суд, так? Ще має значення, чи вам довелося довести ваше право, чи врахували ваші інтереси, чи рішення суду є справедливим і враховує всі інтереси. Тому що коли наші справи попадають в Європейський суд з прав людини, так, то Європейський суд з прав людини починає піднімати питання про те, що держава в особі судів, так, неналежним чином врахувала інтереси. Європейський суд з прав людини наголошує на тому, що право власності, воно не є абсолютним з точки зору того, що я що хочу, то роблю. І в нашій Конституції написано, що власність в першу чергу не повинна шкодити довкіллю. Тому правильно сказав вже представник міністерства, тут дуже багато ще має значення певний екологопросвітницька робота, цінності, які кожна людина сповідує на певній своїй посаді. Бо зрозуміло, що кожен з нас виконує певну свою роль і через своє суб'єктивне сприйняття ми приймаємо рішення. Звичайно, не можна забувати про прокуратуру, але прокуратура – це не може бути єдиний спосіб вирішення цього питання. Ми повинні піднімати питання про належну роботу Державної екологічної інспекції, про те, щоб вони реально були незалежними від Кабінету міністрів, який на сьогодні їх формує, їх фінансує, відповідно може казати, тих ми перевіряємо, тих ми не перевіряємо. Офіційна статистика показує, що половина підприємств просто не перевіряються, тому що в них є індульгенція на відсутність перевірки. Або якщо і перевіряються, то формальність цієї перевірки відбувається. Акти, які ми затвердили, порядок перевірки. З однієї сторони, хотіли зробити добре, так, щоб інспектор не міг зловживати своїм правом, не міг вимагати чогось такого, що, наприклад, на підприємстві немає. Зробили акти перевірки, тобто тип такий опитувальник. Що має прийти і опитати інспектор, коли він приходить на перевірку? І зводиться перевірка до формальності. Тобто є дозвіл, добре, дякую, ми пішли. А ніхто не перевіряє, а чи дотримується цей дозвіл? Чи дотримуються вимоги оцінки розділу ОВНС? Чи є всі присутні фільтри? Чи реально не відбувається скид в воду чи в повітря? Так само процедура перевірки попереджається за 10 днів. Запитайтеся будь-якого хіміка. За 10 днів, якщо припинити діяльність навіть небезпечно, за 10 днів вже не буде видно по воді ніяких наслідків на око. І вода, можливо, буде мати гарні показники. Треба брати донний мул, робити аналізи. На сьогодні законодавство не передбачає таких повноважень Державної екологічної інспекції. Так само реформували санітарну службу. Тепер на сьогодні все підведене під Держпродспоживслужбу, яка не має відповідних лабораторій. Лабораторні центри залишилися в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я. Вони не є акредитовані на більшість шкідливих речовин. Зараз до нас масово звертаються мешканці з цілої України. Вони потерпають від величезних агрокомпаній, які пестицидами поливають поля. І поливають таким чином, що для того, щоб убезпечити себе від необхідності робити це часто, то вони забувають про існування санітарно-захисних зон, забувають про те, що там люди проживають, і поливають все довкола, так на авось. Люди потерпають, діти хворіють на кишкові розлади, але тут теж є друга сторона. Питаємося людей, добре, ви маєте ці проблеми, діти хворіють, ви звертаєтеся до лікарів, просите про їх допомогу, десь фіксуєте, що саме після таких то подій дітям стає зле. Ніхто не звертається, бо ніхто навіть не вірить в те, що можна захистити якимсь чином свої права. І дуже багато енергії і ресурсів йде в нашій організації, це прекрасно розуміє Олексій, який спілкується з величезною масою людей, переконати людей в тому, що за свої права треба боротися. Право, воно апріорі, воно це твоя можливість. Ти можеш нею користуватися, можеш нею не користуватися. Для того, щоб її захищати, треба знати, вміти, хотіти це зробити і не боятися це зробити. Тому ваше питання дуже слушне, дуже вам дякую, але воно набагато є ширше, ніж ви піднімаєте про прокуратуру. Якщо можна, я трошки доповню і конкретизую, бо насправді це дійсно вже тема зовсім іншої розмови, але я розумію, що вона наболіла і вона стосується сьогоднішньої розмови. Значить, що стосується прокуратури? Справді, донедавна був в прокуратурі підрозділ окремий, спеціальний, природоохоронна прокуратура, який займався всім колом питань, що стосувалося екології. Ми розуміємо, що ми зараз спостерігаємо трансформацію правоохоронних органів, і насправді це не наша прерогатива давати оцінку, чи в правильному руслі, чи не в правильному, і впливати на ці речі ми не можемо. Але ми можемо впливати на інші речі. Вам, напевно, відомо, що
за ініціативою міністра екології Остапа Семерака було розроблено концепцію реформування Державної екологічної інспекції. Ця концепція пройшла дуже тривалий процес обговорення з залученням всеможливих експертів, громадськості, науковців, і вона була прийнята на Кабміні. Тобто зараз ми очікуємо цього документу, і що він передбачає? Він, власне, передбачає створення одного єдиного потужного органу природоохоронного контролю, який би, власне, весь оцей спектр питань, про які говорила пані Софія, аналізував комплексно і передбачав роботу в двох напрямах. Перше – це моніторинг і попередження таких ситуацій, а друге – це, власне, контроль і санкції до порушників екологічного законодавства. Це, в принципі, коротко, що можна сказати. І ми зараз докладаємо великих зусиль, щоб цей орган був створений якомога швидше. Тому що розуміємо, що Державна екологічна інспекція в тому вигляді, в якому вона існує зараз, вона себе вичерпала морально і як хочете. Дякую. Так, крайнє запитання на сьогодні. Ну, ви, власне, упередили моє запитання, як ви ставитеся до реформи Державної екологічної інспекції. Мені видається, що там не все дуже однозначно, там була велика критика цієї концепції з боку громадськості. Я була на кількох заходах, да, де передаються місцевим органам влади, які зазвичай дерибанять землі, функції, там шерифи створюються і таке інше. Це, ну, вона доволі неоднозначна, скажу так. І в мене питання, чи посилюються все-таки контролюючі функції Державної екологічної інспекції внаслідок цієї реформи, як підсумок. Це перше. І друге, до Софії питання. Чи буде ЕПЛ, є нагальна потреба робити навчання для громадських активістів? Ви правильно кажете, що люди мають усвідомлювати свої права і йти в суди. От. Але люди і звертати, правильно писати позовні заяви і таке інше. Але для цього людям теж треба вчитися. Вивчати і міжнародні конвенції, які ви там робили якусь програму, і національне законодавство. І для цього я вас прошу, якщо є така можливість, все-таки зробити такі програми, щоб вони були загальнодоступні для громадських активістів. Їх підковати, це перше. Друге, в нас велике питання щодо судової системи, якщо ми кажемо. То це доступ до правосуддя матеріальний. Зараз такі великі судові збори, що люди часто просто з матеріальних причин не можуть захистити свої права і звернутися до суду. Ну і третє питання, вибачте, бо сказали, що крайнє. Отут у вас був анонсований представник НАБУ як учасник прес-конференції. Скажіть, будь ласка, які є функції в НАБУ і повноваження для того, щоб чим воно може допомогти громадським активістам у захисті довкілля? Чи там є якісь особливі підрозділи, ну, які в них функції, бо на цей орган зараз громадськість великі надії покладає. Ну, перше питання було до мене, я так розумію. Щодо неоднозначності концепції, звичайно, що ви розумієте, структура, яка існувала багато років, і абсолютно її переформатувати, врахувавши всі думки, всі побажання, ну, просто неможливо. Наскільки ефективна ця конструкція, яку ми запропонували, покаже час. В критиці, в дискусії народжується істина. Я не говорю, що ми зробили ідеальний документ, але ми намагалися зробити його ідеальним. Це перше. Що стосується принципів роботи, там закладений основний принцип західної екологічної політики – попередження деградації довкілля. Тобто цей принцип про що говорить? Що попередження деградації, забруднення і так далі є вигіднішим, дешевшим, ніж ліквідація його наслідків. Тобто тут моніторингу, спостереженню, випередженню різних ситуацій, в тому числі тих, про які ми зараз говоримо, буде надаватися дуже велика вага. Ну, насправді, таким шляхом, що весь цивілізований світ. Ми, в принципі, нічого тут нового не придумаємо. Ми тільки намагаємося імплементувати іноземний досвід в наш. От і все. Дякую. Ну, що стосується функції НАБУ, я не буду відповідати за НАБУ, бо я не є. Зупиняти будуть більше контролюючі функції, зупиняти злочини, які відбуваються. Ну, я ж відповів, ми на випередження, тобто на випередження працювати. Дякую.
Я дуже постараюся коротенько. Що стосується Державної екологічної інспекції, то теж вважаю, що це величезний прорив, це є функція моніторингу, а також ми повинні навчитися не боятися правдивої інформації, навіть негативної. І функція Державної екологічної інспекції, в першу чергу, це оцінити, який є реальний стан. Бо зрозуміло, що ми не будемо зупиняти весь бізнес і всі підприємства, тому що ми світлом, електрикою, всім користуємося. Так? Тому воно... Але це має бути поштовхом пошуку спільних шляхів, прийняття правильних рішень, розумних і так далі. Що стосується навчання, в нас постійно воно відбувається. В нас є клінічна програма для молодих студентів, хто хоче працювати, екологів, біологів, географів, юристів. В нас є офіс в Києві, можна приходити, наші працівники з задоволенням залучають волонтерів, Олексій. Так само в нас у Львівському офісі є такі працівники. Ми в вересні будемо читати лекцію для юристів центрів безоплатної правової допомоги, які зобов'язані надавати безоплатну допомогу, і за зверненнями центрів безоплатної правової допомоги не сплачується судове мито, тому треба буде з ними напрацьовувати. В нас постійно діє вже третій рік підряд онлайн-курс з міжнародного екологічного права. Ми всіх запрошуємо, він є безкоштовний. Це онлайн-навчання, потім літня школа. Ми постійно видаємо наш журнал, в якому ми теж постійно даємо консультації. В нас є онлайн можливість задати запитання, проконсультуватися. Тобто ми просвітою займаємося постійно і системно. Друге запитання стосувалося, чи планує і піє... Я прошу, дуже, ми вже вийшли за час, ми ж залишимося, потім все будемо говорити. Чому ми запрошували НАБУ? НАБУ ми запрошували, тому що ми ж говоримо про суддів, так, і суддів, які приймають незаконні рішення. Незаконні рішення приймаються, можливо, з певних корупційних моментів. НАБУ займається боротьбою з корупціями, і ці статті про перевищення повноважень під час прийняття рішень – це їхня компетенція. На жаль, час відпусток і кінець серпня дуже важко було когось запросити, тому нікого не вдалося організувати. Але співпрацю з ними ми будемо продовжувати вести вже поза межами брифінгу. Розумієте, що брифінг – це не є вирішення цих питань. Це поставлення акценту про те, щоб хтось, хто працює в цій тематиці, побачив, що він не один, а хто не працює в цій тематиці, подумав, що, можливо, в цьому напрямку варто було працювати і є з ким працювати. Все, дуже всім дякую за увагу. Ми ще лишаємося, так що можна задавати запитання вже без камери. Дякую вам. Про всяк випадок зазначаю присутнім, що відеозапис цієї прес-конференції буде доступний на нашому YouTube-каналі вже через хвилин 20.